Зразковий аматорський колектив «Великодні зернята» виконав стрілецькі пісні «Чуєш», «Сурми грають» та «Присяга». Ми виконували пісню «Націоналісти» і «Присягу». «Присяга» – це пісня, в якій ніби розказується про те, що можна, що треба любити свою країну, що треба її захищати. ЗНР – це Західноукраїнська Народна Республіка. Вони були дуже давно і вони боролися за Україну. Зараз юна учасниця театру «Тріумф», що у Березілі, Наталія Романів, читає вірш Дмитра Чередниченка «Україна єдина». Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна. І козаки, і стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Вірш так передає, що і козаки за нашу Україну боролися, і теперішні події передає. Доцент кафедри історії України Тернопільського педагогічного університету Валентин Терещенко розповідає, що Тернопіль називають другою столицею Західноукраїнської Народної Республіки. Тимчасово тут перебував Уляд Зунар, тому що в Польщі, у Львові відразу військові дії відбувалися не особливо успішно, у зв'язку з тим, що у Львові в цей час була перевага польського населення. Хоча в цілому в Галичині українці суттєво переважали польське населення, але в великих містах поляки мали певну чисельну перевагу. Тому, оскільки взяти повністю під контроль Львів не вдалося, уряд Зунар спочатку мігрував в Тернопіль, потім в Станіслав. Деякий час Тернопіль так виконував функції столиці. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини.